Можу Так, прокинути. триває наш етер на телеканалі ГІТ Радіо 1. В нас вже є гість на зв'язку. Макс Мошковський, художник-карикатурист. Пане Максиме, як нас чути? Чути вас добре, але Чути я так добре. розумію, Так, що слава Україні! слава. Пане Максиме, ну, знайомий з вашою творчістю, так, є телеграм-канал, який дуже популярний. В принципі, там ви малюєте, ви, ну, виставляєте свої карикатури. Скажіть, будь ласка, от як дійшли до того, що фактично на темі війни, можливо, там десь чорний гумор, але тим не менше, як на мене, це той гумор, який дозволяє підняти настрій в цей важкий час. Ну, мені, до речі, вже не раз писали і знайомі, і просто бійці, які зараз воюють і захищають країну, що ці малюнки не дають їм зійти з глузду в окопах. Тому це дуже мотивує і далі малювати, і далі нести і чорнуху над москалями, і інше, щоб хлопці теж могли перепочити, розважитись головою і далі з холодним серцем, розумом чавити ворогів. Пане Максима, звідки черпаєте? Ну, тому що я Самі бачу ідеї, ці теми, тобто теж треба стежити, мабуть, за новинами, не знаю, там, за соцмережами. Ну, зараз, по-моєму, всі ми дуже, дуже стежимо за новинами. У всіх є купа телеграм-каналів і різних джерел інформації. Тому ідей багато і дуже багато ненависті і зла на Росії, на Русню, тому воно швидко зароджується оця от ідея, ну, швидко придумується насправді. Особливо, коли в мене була дуже велика кількість заготовок, ну, точніше, старих малюнків, наприклад, з тими ж тваринками, і коли зараз почалася активна фаза війни, то я подумав, що можу їх швидко переробити на військовий лад, додати їм трошки зброї, нові гасла, оживити їх, і я бачу, що вони дуже добре пішли в народ, багато де малюють, багато хто пише, питає, чи можна друкувати, і в Європі, і в Штатах питають. Я дуже радий, що вони це роблять і гроші відправляють на потреби армії чи біженців. Із запоребрика на вашу творчість, я вже бачимо, ну, чимало ваших картин присвячені саме Раїсі. Так, ну, реакція спочатку багато тролів було, я їх банив, бо там спілкуватися з ними безсенсовно. На смисл. Вони непробиваємі. Зараз вже з забороною в Росії соцмереж американських, то якось їх активність спала, інколи якісь там недобитки прилітають, щось пишуть там, що вам хахлам срака, але. Ну, якби, ну, що з них взяти? Блочу і не заморочуюся. Можливо, десь є якісь канали, де там пишуть, що я якийсь там пропагандист. Я поки не бачив, але буде приємно, якщо побачу. Є ваші творчості місце для ще одній пособниці, можна сказати, країни-агресорка Білорусі, чи якимось чином ви згадуєте, можливо, про того їхнього таргана? Поки не згадую, в планах познущатися над Лукашенко, все в планах є. Але якось, ну, не знаю, вони за мілкі для, не для мене, а хочеться все ж таки більше вшкварити по Русі, бо це найбільший царак світу. Скажіть, будь ласка, от багато у вас карикатур, так, ну, там є нецензурщина, як взагалі ви от до оцих от подій, так, ви також використовували нецензурну лексику, чи це вже такі наслідки от агресії, я маю на увазі, от 24 лютого? Я раніше використовував матюки, бо я вважаю, що часто можна доучно донести якусь фразу або якусь ідею більш обсценною лексикою. А з початком активних бойових дій, то матюки взагалі, по-моєму, стали не, як це сказати, щоб для широкого загалу стало доступно. Я думаю, навіть діти зараз посилають російський корабель по відомому всім напрямку і будуть це продовжувати. Я думаю, що це буде великими жирними літерами написано в підручниках з історії.
Скажіть, от гумор, наскільки він важливий зараз в цей момент? Тому що я так спостерігаю, насправді українці все ж таки це справді нація, яка в якої дуже класне почуття гумору, тому що навіть в такий момент от дуже багато таки народжується різних і карикатур, і віршів, і там пісень. Ну, все, що тільки можна уявити, от що творчість народжує, от це все зараз народжується. Як ви вважаєте, от українці, вони справді от така нація, не знаю, гумористів, навіть при тому, що цей гумор іноді чорний? Я вважаю, що так, це і нація гумористів, і нація великих воїнів, і гумор допомагає і справлятися з психологічними просадками, і допомагає також зневажати ворога, щоб і знущатись над ним, щоб його моральний дух падав. Тобто це така зброя, так? Це зброя така психологічна. Так, звичайно, це зброя, і вона має бути використана і бути ефективною. Тому і коли ми бачимо купу фоток навіть дохлої русні, але з якимись смішними підписами, то серце радіє, що ворог помирає, що ворога буде знищено. Пане Максиме, бачу, дуже часто у вас якраз виникає тема Чорнобаївки, але цікаво, чи є, наприклад, у вашій творчості місце для ось того, як російські окупанти, чи точніше російські окупанти, десь там окопувалися в Чорнобильській зоні. Як ви ставитеся до такої їхньої тупості? Ну, їм же дали наказ, я думаю, вони собі не затварювалися. Мозку-то в них небагато, щоб задуматися, чи там щось було, чи щось не було. Окупалися і добре. Жаль, що вони ще глибше не окупалися, і жаль, що їх там ще мало якби отримало радіаційне облучення. Сподіваюся, що вони поділяться цим зі своїми співслуживцями і з іншими орками, і трошки отримують такий от магнітик, сувенір з України. Я, до речі, бачив карикатуру на цю тему, те, що там щось світяться, здається, там ваша була на рахунок Чорнобиля. Тобто є Лісі Рудома стрілися в Донбасі, так. Так, на цю тему теж є. Ну і, мабуть, останнє запитання, де можна побачити ці карикатури? Я точно знаю, що є телеграм-канал, я на нього підписаний. Раджу теж підписатися всім. Де можна побачити ваші карикатури? Машковський арт, Інстаграм, Фейсбук, Телеграм, Твіттер, всюди є, можете вписувати в пошук, вона має знаходитися. Я дублю всюди, бо Інстаграм і Фейсбук часто не люблять слова «русня», «москалі», «кацапня» і можуть банити або видаляти контент, тому вимушений інколи там цензурувати і змінювати русню на десню або що. В Телеграмі можна не паритись, тому туди більш жорстке кидаю. Що ж, пане Максиме, бажаємо вам все-таки творчої наснаги, щоб ви продовжили цю роботу, тому що вона надзвичайно важлива в цей такий важкий моральний час, і такі от карикатури, вони реально додають такое, ну, я не знаю, ну, не те, що там ейфорія, але принаймні ти от посміявся, і вже воно легше комусь показав, разом посміялися, і оці от ракетні удари, вони якось легше переживаються. Що ж, дякую вам, що вийшли до нас. Для того працюємо. На зв'язок. Отже, в нас був в ефірі Макс Мошковський, це художник-карикатурист. Та Радіо 1 Волинь на варті разом до перемоги.